Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо грати в гру This is the Police. Гра набрала популярності. Гру мені цю порекомендував мій дуже хороший друг. Ви його знаєте, це Нікіта Коваль, з яким ми записували пару челенджів тому. Сьогодні ми будемо грати саме в цю гру. Давайте розпочнемо. Нова гра. Так, все правильно. Поїхали. День перший. 15 число понеділок. Ага, мэр Роджер сексуальный маньяк. Мэрия подтвердила слухи о подставке Джека Бойда. Так, ну, зрозуміло, так? Все ясно. Газети пишуть, все, що тільки можуть. Машина не заводиться з двох разів на третій. Так, це наш екран. When I was a kid, my father sometimes told me at bedtime that if I closed my eyes and didn't open them for a long time, all the demons would blow away. Yesterday I turned 60, but I still take his advice. Not because I'm sentimental or want to keep the memory of my father alive. I just can't think of a better solution. To get away from all the demons that haunt Freeburg, I'd need to wear a blindfold 24/7. Plus, it's a good idea to act blind when talking to reporters. At least that's what my colleagues say. They're afraid of press conferences. But for me, it's more like a confessional. No matter what lies you tell, you're privately thinking the honest answers. It helps me remember who I am. The fact that I'll be reading all about it in the papers tomorrow is a small price to pay. Call it penance for the preacher. Розумію, зараз буде прес-конференція у нашого. This is the first time I'm afraid of those answers my mind has given me. Not because I'm mad I'm losing my job. Though it's true, I'm mad as hell. Not because I subconsciously blame everyone else. Though I damn sure do blame them. And don't even ask me what my next move is. I can't imagine. But even that doesn't scare me. The worst thing is, I know I'm gonna have to do something. I'll be damned if I know how far I'll go. I may have a lot of vices, but predictability isn't one of them. I learned a long time ago how to drive away the swarming demons. But what do you do when they're trying to rip your soul from your skin? Shutting my eyes tight as I can. The best solution remains the same. Play blind. I just hope the reporters think I was blinded by the camera flash. Ну що ж, так розумію, зараз розпочнеться прес-конференція. Так. Добрий утро. Вчера мэр официально объявил о вашей отставке. Это стало для вас сюрпризом или вы знали об этом заранее? Сюрприз. Мэр обсуждал это со мной. Я дал подобное дерьма от мэра. Какая разница? Ну що ж, що можна відповісти? А певний сюрприз, я все-таки про це не знав, тому я думал, что проработаю в полиции еще 5-10 лет, я просто хочу служить городу, конечно, я очень удивился. Далее питание. Вы знаете имя своего преемника? Я вам уже знаю. Певный точно новенький, так? Так, я думаю, они ищут свежую кровь, кто-то молодой, с новым взглядом на проблему. Из-за разгоревшегося коррупционного скандала ваш заместитель Фрэнсис Кендрик собрался покинуть полицию. Если мэр предложит ему вашу должность, думаете, он может передумать? Можливо. Должность должна быть плана. Звучит вполне вероятно. Думаю, на новой должности он бы смог послужить городу чуть. Хотя Кендрика оправдали, многие все еще верят, что полиция работает с мафией. Что вы можете об этом сказать? Здесь что-то дивно. Сами почитайте, мафия и полиция работают
вместе. Может, они еще и с пришельцами сдружились. Мафия просто кучка придурков. У кого-нибудь есть нормальный вопрос? Бачимо, що наш офіцер до цього відноситься так, прискіпливо. Як мінімум на прессу. Вы верите, что ваши личные отношения с мэром могли стать причиной вашей отставки? Это можливо. Честно, это может, если ты не знаешь, что ты решение приходится. Окей, далі. Дякую. Все, спасибі. Прес-конференція, я так розумію, закінчилась. How's the back today, Mr. Boyd? Same as usual. How did the press conference go? You can read about it in the newspapers tomorrow. Don't let anyone in. Even Mr. Kendrick? Especially Mr. Kendrick. Так, я так розумію, що дуже долюблює цього Кендрика. Таблетки. Так, він одразу випив 3 якихось червоних таблетки, не розумію, навіщо він закурив сигар. Ну, все як звичайно, в Америці часто люди так роблять. Ні, про сигару, звичайно ж. As soon as I heard the door creak, I knew what face I'd see. When I tell Emma not to let anyone in, there's only one man it could be. Rude, arrogant, no warning. That's Mayor Rogers in a nutshell. White summer shoes, white socks, white shorts, white polo shirt, and the white smile of a hungry shark. Mayor Rogers enters every room like he owns the place. Even the floorboards under his feet sound like they're creaking an apology. He never shied away from the odd corruption scheme. It's like the devil walks behind him. In the movies, the villains controlling the city play golf with the judges. Rogers plays tennis with them instead. That's about the only difference. Jack, I was hoping to catch you after the press conference. You ran away so quick. There's no smoking at City Hall. No reason for me to hang around. Well, this morning I signed a ban on smoking in all public buildings. Soon you won't be able to smoke here either. Soon enough I won't be here at all. That's what I wanted to talk to you about. The people of this city like you, Jack. The police chief of all people. Don't betray that, Jack. Don't get wrapped up in any schemes. Sit nice and quiet for the next 180 days, and you'll be remembered as a hero. That's the only thing that you still have left. Be the hero. Then how am I supposed to scrape together a retirement fund? You had a million chances to secure a luxury pension, one that even I would have envied, although I've never set aside any money for myself. I'm not planning to retire anytime soon. 180 days of quiet, Jack. That's all I need. I don't have any problems with you, and you won't have any problems with me. I have a new assistant, Troy Starr. If you have something to tell me, call him. But try not to bother him. He's a busy man. I'll do my best. And quit smoking up the office. One of my friends will be using it soon. Мэр дійсно вже не поставить. Ого, що це? Oh, I'm sorry, babe. Only the mayor has this number. Mr. Mayor? Yeah, is this Troy Starr? Yes? Go fuck yourself, Troy Starr. Класно. День другий. Ну, перший день пройшов як не можна легше. Я практично нічого не робив, відповідав на запитання і читав. Знову напевно, так буде завжди. Cops don't use the police station cafeteria anymore. There's some kind of stigma against sitting shoulder to shoulder with your partners. Everybody just takes snacks from the machines or
grabs a meal and hammers it down in the corner like a vulture on a corpse. The main thing? Don't look into anyone's eyes. Could be construed as an invitation to sit together. The only people eaten here are ghosts. My deputy, Francis Kendrick. He recently became one of those ghosts. The subject of one of the most devastating corruption scandals in the history of Freeburg. No evidence to support the accusations, but everyone knows Kendrick's days are numbered. I need that file I asked for. Needs to be ready tonight. Francis didn't say anything, but I understood. Ghosts aren't supposed to talk. Besides, I got a feeling he was already finished. Так. Ну, давайте все-таки виберемо другий варіант. Не потрібно нам ще обучення ніяке. Я так розумію, що це наша робоча зміна Б. Це ті працівники, які у нас під керівництвом. Ці зірки, ну, напевно, хто краще, хто гірше, то це зрозуміло. Прайс, Остін, Асана, Цубакі, Перді. Цікаве ім'я. Янці, Коті і Остін. Ну, я десь читав, що от оце от саме от полісмени, а от ці от коричневі це, я так розумію, ті, хто ведуть розслідування, якісь там. Так, день другий. 10 година дня. Карта. День розпочався. Побег с места аварии. Торговый центр Everyday. Муж с женой выходили из магазина и увидели, как фургон на парковке сдавал назад и сбил бомжа, который копался в урне. Водитель выскочил на крик, но спокойно уехал, когда увидел, что под колесом попал бомж. Ну що ж. Я так розумію, потрібно два офіцера сюди взяти. Давайте візьмемо, ну, нашу Прайс. Адже вона, як ми бачимо, не найсильніша. І візьмемо Остін. Вони у нас найслабкіші офіцери на цій зміні, як мінімум. Тому візьмемо саме їх, тому що я так розумію, що не дуже... Хоча, знаєте, бомж під колеса попав, все-таки... Давайте візьмемо Берді. У неї 210, тому вона з цим справиться. Погнали, поїхали. Так, стоп. Дещо поправимо. Настройки. Графіка. Прийняти. Все, можливо, так буде трошки легше. Ой-ой-ой, ні. Продовжити. Так. Драка. Кинотеатр The Last Picture Show. Администратор кинотеатра сообщил, что на показ фильма «Гражданин Кейн» в зал пытался попасть нетрезвый мужчина с доской для сноуборда с надписью «Розовый бутон». Когда его не допустили в зал, он разбил кассиру голову своей доской и теперь отбивается от охранника кинотеатра. Ну, сюди також можна взяти двох. Саму, Цубакі. Дві дівчини. Можливо, справляться, можливо, ні. Потрібно ще перевіряти, як це все взагалі працює. Поки що я в цьому не зовсім розбираюся. Полоску. Так, побег с места аварии, отчет. Преступник пойман, офіцери невредимі, плюс 10 до кожної, Остін Перді зробила все як потрібно. Супер. Їдуть назад додому. Асана з Цубакі пробули на місці злочину. І що драка. Так. Преступник скрився. Сервірує штатський невредимий. Погано спрацював, мінус 10 кожного. Нічого не поробиш.
Бачимо, що все-таки сильніші потрібні полісмени для таких вот важких місць. Вооруженное ограбление. Пригород. Трое подростков с охотничьим ружьем ограбили магазин видеокассет. Тащи весь инструмент фильмов для взрослых. Родители скрылись на машине, но продавец запомнил номер автомобиля его хозяйка. Дженнет Браун живет в пригороде. Ага. Ну що ж, давайте візьмемо прайс, все-таки і спробуємо. І візьмемо Янці. Бабуся з хлопцем повинні справитися. І ще одне завдання. Залишається лише один полісмен в охоті. Юридическая контора Джонсон и уровень Кац. Драка. Братья и сестры сцепились друг с другом при оглашении завещания погибшего отца. Мы не рискнем разнимать их. Охранник на больничном, сообщил один из адвокатов. Ну просто щось шалене робиться в цьому місті. Поїхали. Так, ну я бачу, що більше от, сообщення. Нічого немає, визови також. Поки що все пусто, нічого немає. Так, еще. Нападение, гетто. Прохожий видел, как несколько подростков напали на пожилого музыканта, отняли у него гитару и деньги. Трое. Давайте самых сильных візьмемо. Хай буде, продовжить. Так, вооруженное награбление. Це вже цікаво. У дома Браун действительно стоит та самая машина, а из окна гостиной доносятся стоны и громкий смех. Пробраться в дом через открытое окно, включить сирену и прокричать громкоговоритель, что дом окружен, постучаться в дверь, откройте полиция. Пробраться, наверное, в дом через открытое окно, мені здається, це буде найкращий варіант. Ого! А це що значить? Прайс, я так розумію, вбили, нічого собі. Ого. Ну, добре, що хоч Янці вижив, але йому також ніби зняли, ще не знялися такі очки. А як ж так? Ну, ми втрачаємо офіцера, друзі, це вже дуже неприємно. Хоча він і самий слабкий. Найстаріша людина серед нас всіх, але вона, на жаль, загинула. Котті зробила все просто шедеврально, все добре. Але все-таки жалко Прайс. Політичний взгляд неізвісний, є проблеми з алкоголем. Ну все. 2 дня вона нас переробила і на цьому закінчилось її життя, на жаль. Нічого не поробиш. Асана. Неізвісний політичний взгляд. Давайте всіх продивимося. Цікаво. Остін. Неізвісно, все успішно задній один. Зубаки. Також неізвісно. Ну вона була, випивала, ну що поробиш, можливо. Випив, що я приїхала на завдання, і там-то її вже і поклали. Ну, що зробиш? Не потрібно так робити. Так, отчет є. Ну, це було дуже легко, зрозуміло. Дуже таких сильних полісмени поїхали на це завдання. Легко забрали преступників. Що, чекаємо на наступне завдання. Я так розумію, можна вже йти додому, так завершити день. Ну, чому б ні? Втратили одного офіцера. Зміна А. Тут посильніше. Але тут є Рой. Який... ну, практично такий самий, як і наша Прайс. Прайс же на тому світі, а Рой ще поки що живий. Можливо, вони чоловік і жінка. Used to be, when I asked Kendrick to stay late at the office, he liked to grumble and crack wise. Nowadays, he doesn't have the strength for it. Slumped shoulders, blank stare, wrinkled skin. The past few weeks, I don't hardly recognize my old friend. In his younger years, he reminded me of a gallant royal officer in an old Kipling story. Kendrick isn't just crumbling under the weight of the public pressure, but from the shame of it all. Internal Affairs raided the library he inherited from his grandfather, hoping they'd find buckets of cash stashed in the pages. Heard about the look on his face, the fearless policeman standing helpless in horror. I've known Francis for 30 years. The past 20 years he's played loose with the law. And I know that at a certain point every stolen dollar brings more misery than anything else. Probably sounds crazy, but I sympathize with the guy. What can I do? Your friends are your friends, and these are the waters we swim in.
Called all of the people on that list today. Now they know you're in business, so you could get a call from any of them. You don't need to worry about any of them. I've cleared them all. And what kind of business are we talking here? It's nothing too serious, just like you asked. Should be just a few small favors. Payments will vary depending on the situation and who you're dealing with. How much are you looking to earn? $500,000. $500,000? Why not a whole million? Because everybody wants to take $1 million. Figured I'd try something different. $500,000 in 180 days? Well, you could earn it all above board if you netted all the big fish and hit all your bonuses. Never knew you for a fisherman. Well, you never got into my business, and I'm not trying to get into yours. But be careful about bringing in any other cops. Sooner or later, they'll put the finger on you. And one more thing, Jack. I remember what you said, but I should probably add one more name to that list. Christopher Sand. Sand. Christopher G. Sand. Everyone knows the name, but few could tell you who he is. The old man stays away from the spotlight. Always wears old-fashioned jeans and knitted sweaters. Gives to charity. Rarely attends social events. An avid hunter, I hear. Even dabbles in poetry. You'd never guess he's the head of the oldest and most powerful gang in the city. Goes back as far as his great-grandfather. And Sand is strict about following the old rules. He rarely involves himself in commonplace murders and robberies. Hardly needs to intimidate anyone to get his point across. The people who work for him each have their sphere. They provide protection where needed, even work with the authorities when they want to make a deal. Meanwhile, Sand pulls the strings without getting his hands dirty. People sometimes mistake his quiet approach. A couple years ago, an arms dealer decided to expand its business without asking permission, and his whole family paid the price. In 4 weeks, Sand killed 31 people. Old men, women, even a few teenagers. And Sand's people made sure every paper reported it. Frank, I don't want to hear you say that name again. Jack, please, listen to me. I'm in with these guys. We agreed, Frank. That's not the kind of business I'm into. I don't go there. Never have, never will. Якось так. День третій. Напевно, останній на сьогодні. Итак, городские власти хотят снести мой дом из какой-то бюрократической ошибки. Если сегодня не улажу этот вопрос, нам с семьей не будет жить. Могу ли я взять отгул? Ну, знаєте. Ну що ж, ми не такі вже і злі люди, хай буде. Лички. Що ж це? Окей, давайте вандал. 50 очков, окей. І Робін. У нас тепер 3 таких доволі гарних полісмена на сміні, а... Так, ну музика нам не потрібна. Дивимося одразу задання. Вандализм. Собор Сент-Джона. Позвонил расстроенный настоятель собора. Сегодня утром он обнаружил, что ночью кто-то проник на старое кладбище во дворе. Надгробия расписаны сатаническими знаками, есть сколы. Кажется, даже есть следы работы лопаты, но настоятель старается об этом не думать. Що ж, давайте візьмемо наших Роя і Берча младшого. Можливо, вони справлять меня на той подвигати. А тут нас біржа труда. Дивимось. Я можу зараз взяти собі 3 полісменів і ось мій Теска, Максим Пауерс. На зміну Б. На зміні А у нас так гарні полісмени. На зміну А у нас йде цей полісмен. І все. І є одна вакансія з
детективом. Давайте візьмемо ось цього детектива, який найбільш сильний, у нього 210. Аж професіоналізм. Діла. Поліцейський час, дивимося. Так, біржа труда, беклог, це ми бачили. Персонал. Що ми можемо робити з персоналом? Наприклад, цей берч. Уволить. А ну, нажмемо. Слишком стар. Тобто ми бачимо. Не прийшов на роботу, можна за це звільнити. Прийшов на роботу п'яним, за це також можна. Слишком стар. Ну, оце якраз єдине, що підходить. И провалил 3 задания подряд. И уволить незаконно, это действие может обернутися серйозним последствием. Ось так ми це бачимо, ну поки що, напевно, звільняти не будемо, адже досить таки мало. У нас полісмен. Так, дивимось далі. Ага, тут можна міняти композицію, це зрозуміло. Поки що ми цього робити не будемо. Так, вандализм. Бизнесмен Харли Джонс прямо сейчас наблюдает из окна, как 2 подростка царапают на его новой машине личный рисунок. Так, ну також, мені здається, нічого не дуже таке сильне. Ну, допустим, це трохи дуже сильно. Так, а чё, вандализм? Преступник скрився. Ну, це було практично зрозуміло, адже дуже слабенькі були полисмены, все по заданию. Так, подозрительный индивид. Официантка Мила уверена, что она только что была двойной чекин и физического пола. Так, Кейдж. Сподіваємося на те, що не буде ложного визову, тому що тут тільки зря подіти зараз хлопці. Зрозуміло, 3 сильних хлопців, вони не могли не зловити цього бандита. Такое на перших днях. Ложная тревога. Ну я практично знаю, що таке буде. Так, мистер Бойд. Мой вышибал снова наелся своей мексиканской еды и не хочет стрелять. Окей. Давай, Берч младший. Продажа наркотиков. Поступил анонимный звонок по купле говорит с воздушным шариком, продает карате. Окей, це вже може бути дуже небезпечно. З 2 найсильніших давайте сюди. Поїхали. Что таке? Угроза самоубийства. Когда мужчина с канистрой бензина в руках угрожает поджечь себя, если его любимая жвачка сменит моду. Дивно. Окей, і візьмемо ще Роя. Рой, можливо, хтось щось сьогодні зробить. Поліцейський учасник. Так, біржа труда, що тут? Може ще одного? Ну, хай це буде Скотт Хатчетсон. На зміну А. Так, це закрито. Ну що, чот? Извините, мистер Бойд, но я увольняюсь. За один вечер я заработал больше, чем в FPD платят за месяц. Мистер Соркин продолжил мне остаться, все-таки быть боком не мое. Зрозуміло. Ми отримали $4,500, непогано. Окей. Що це? Так, що? Ого. К вашему приезду клон массив пуделей и шариков сосисок, а вокруг него катается детвора. Положить клоуна на лед, устроить обыск. Свидетелях накинуть на форму плаща при конце клиента, внимательно наблюдать за клоуном стрелком. Спершу буду
Все як потрібно, все класно. Все невредимо, все дуже добре. Хлопці працювали як потрібно. Полоску, хочет. Добре, Рой. Що ж таке справи? Що ж, напевне, завершимо день сьогоднішній. Спасибі за перегляд. Мені здається, що гра навіть дуже непогана, можна продовжувати грати. Наступні дні, які з нами мають бути набагато цікавішими. Обов'язково буде ще наступна серія цієї гри на каналі начало. Тому чекайте. Незабаром випустимо другу серію. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім спасибі, всім пока.